це кадри жахливої катастрофи, а точніше катастроф, які траплялися на Закарпатті у 98-му, 2001-му та 2010-му роках. Тоді жертвами великої води стали тисячі краян. Паводок нещадно забирав у людей домівки, майно і навіть життя. Особливо природа лютувала у гірських населених пунктах. Вода у переміж із брудом, гірською породою та вирваними із корінням деревами не жаліла нікого. Жителям села Руська Мокра, що в Тячівському районі, не потрібно показувати ці кадри. Страшні події минулого і досі стоять перед їхніми очима. Депутат сільської ради Іван Кузьміч особисто і неодноразово брав участь у ліквідації наслідків паводків. Рівень води піднімається дуже високий, тобто на хатах було до вікон, навіть посередину вікон, яке зараз практично все змивало, що залишилося просто випадково, що не змило. Ну, власними силами люди розтягували дерева, розчищали затор на мості, і так нам це просто вдало уникнути великої катастрофи. Селяни знову починають панікувати. Перші дні лютого видалися напрочуд щедрими на опади. Разом із підвищенням температури і таненням снігів тане і оптимізм жителів села. Лютий 2017-го також може стати фатальним. Маса роботи ще не зроблено. Маса роботи. І це, ви знаєте, ми живемо, якщо дощ падає, особливо весною, восени, ми як на тій пороховій бочці, бо боїмося, розумієте, то не один раз і не два рази було таке, що річка розливалася і розливалася таким не малим потоком, йшла вода. За розповідями очевидців, коли рівень води у місцевій річці Мокрянці піднімається більш як на півметра, потік постійно змінює своє русло і періодично забирає не лише дороги, а й цілі дворогосподарства. Цього б можна було уникнути, якби вчасно звести необхідні берегоукріплення. Дуже треба робити регуляцію річки, і дуже у нас є проблемні міста дамби. Дамби, де підмиває постійно. Вулицю нема після сполучення транспортного. Ну, це треба, що в першу чергу робити. Та як завжди, існує злощасне але. На цей раз це кошти, які, на думку сільського голови Руської Мокрої, в Києва є, але у глибинку вони чомусь не доходять. Попри те, що всі необхідні документи для цього існують. Є така інформація, що в екологічних міністерстві екології лежать купа коштів, які якоби пообіцяли на ці підпірні стінки, вони можуть бути використані, але, на превеликий жаль, я знаю, недавно вернулися з нічим. У депутатів села складається враження, що столичним чиновникам вигідніше боротися із наслідками стихії, аніж попереджувати їх. Та якби б справа була лише у матеріальних цінностях, адже вже багато років протипаводкові програми не фінансуються. Не слід забувати про людські життя, які піддаються небезпеці кожного разу, коли випадає значна кількість опадів.